Наш ангел-охоронець, так прикордонники ніжно назвали Олександру Мармуту. Історія цієї дівчини вразила хлопців. Вона одна з небагатьох сильних духом дітей, які протистояли ідеям сепаратистів, коли ті зайняли її рідний Маріуполь. Вона демонстративно носила тризуб та жовто-блакитні прикраси. На останній дзвоник у її 15-й школі до неї завітали українські зірки, щоб подякувати за це. Підтримала український настрій, не побоялась молодець. Давайте привітаємо її оплесками. Насправді ми дійсно дуже пишаємося такими красивими золотими дітками. А вже зараз у Львові на пероні чекає дівчину і прикордонник Костянтин. Не бачив Олександру лише тиждень. Пригадує, як познайомився з маленькою патріоткою у її стороні, охопленою війною. Тепер же ж хоче показати їй своє рідне мирне місто. Поки чекає чоловік, згадує перші спогади про східну дівчину-патріотку. Колись учні 15-ї школи міста Маріуполь організували для наших військовослужбовців невеличкий концерт і запросили туди хлопців. От. Там, в принципі, відбулося знайомство з цією дівчинкою і загалом, скажімо так, звідти починається вся ця історія. І ось довгоочікуване прибуття потяга. Із шостого вагону виходить Олександра з мамою та вчителькою, тепла зустріч та троянди з патріотичною стрічкою. Тепер вона знову може побачити свого друга-прикордонника, якого вже демобілізували. Я подарила йому кулон, в знак благодарності. І потім, коли ми почали спілкуватися з цим чоловіком все більше і більше, вони потім устроили мені сюрприз. І так наше знайомство як-то розповзлось, і ми стали, як друзі. Андрій Луценко зустрічає дівчину на пероні в цивільному. Не так, як звикла бачити його тоді Олександра. Але незмінно на шиї амулет-тризуб, який отримав від неї в подарунок. До неї ставлення було досить неоднозначне. В неї була своя команда її однодумців. Але там був такий пресинг моральний на неї, на її товаришів. Потім там діти хотіли зірвати, і вчителі, які прийняли позицію ДНР, хотіли зірвати символіку України в школі. Дівчина організувала однодумців, стала ланцюгом і не дала це зробити. Патріот та надійна людина, називає її вчителька російської мови. І, знаєте, от настоящий такий маленький патріотик, причому я її знаю, три года, и вот изначально я просто знала, что она думает и что она всегда поможет. У Львові Олександру зустрічали як героя. Були й офіційні зустрічі з очільниками Львівщини та західного кордону, екскурсія містом та замками. Львівські підприємці наробили патріотичних подарунків. 4 дні в Олександри на мирній території та знову до Маріуполя. Вікторія Хома, Олег Возний, Віктор Сембратович, НТА Новини.